Отже, перед нами оригінал обкладинки для видання роману Юрія Смолича «Ще одна прекрасна катастрофа». Термін «оригінал» означає те, що річ виконана вручну засобами графіки, малювання, зазвичай у масштабі один до одного. Після того, як оригінал створений, у друкарні з нього виконують спеціальні кліше і далі друкуватимуть багатотисячним накладом, як і всі книжки. Автором цього оригіналу є Іван Падалка, дуже відомий майстер, учень Михайла Бойчука і представник харківського мистецького осередку. Іван Падалка був митцем широкого творчого діапазону, він писав великі малярські твори, робив маленькі гравюри на дереві, займався книжковою ілюстрацією, ну і, власне, виконував дизайн обкладинок. Не менш видатним у цьому плані був ще один відомий художник Василь Григорович Кричевський. У збірці Національного художнього музею є чимало його графічних творів, а серед них донедавна був один доволі незвичайний. У великому виданні про життя і творчість Василя Кричевського, автором якого є Валентина Рубан-Кравченко, цей твір був свого часу опублікований як твір Василя Кричевського «Супрематична композиція», 1925 рік. Атрибутивні дані походять більшою мірою з музейного інвентарю десь середини минулого століття. І от одного разу, переглядаючи роботу Падалки, нам згадалося і твір Василя Кричевського. І виникла ідея порівняти їх, покласти поруч. В результаті виявилось, що це, знову ж таки, частини одного цілого дизайну обкладинки згаданої книги, у якій є перша сторінка, корінець і сторінка остання. За характерними прийомами, зокрема особливими шрифтами, ми можемо сказати, що це твір все ж таки Івана Падалки, а атрибуція частини його, як приналежної до творчості Василя Кричевського, свого часу була помилковою. У композиції обкладинки Іван Падалка використовує ритміку таких прямих кольорових смуг. Це на першій сторінці. А от на останній сторінці, та, яка приписувалась Василеві Кричевському, ці кольорові смуги перетворюються на своєрідну райдугу, пов'язану з білим квадратом. Що то за білий квадрат? Зазвичай на останній сторінці обкладинки книги поміщається видавнича марка або логотип видавництва, яке видає цю книжку. Ну, в даному разі це видавництво «Література і мистецтво», як зазначено на першій сторінці, і, відповідно, ця марка могла бути туди згодом вклеєна. Отже, ще одне приємне відкриття в процесі дослідження колекції Національного художнього музею України.